Же Олег. Марія, він буде первым. Окей. Та дізнавшись, кого наставник запросив у радники, геть розгубився. Победительница Євровидіння Марія Шерифович. З першого ж погляду на тріумфаторку Євробачення Олег зрозумів. До пісні, яку він співатиме, Марія буде особливо прискіпливою. Пісня, яка принесла Росії победу на Євровидіння. Марія Шерифович дуже хорошо знайома з цією піснею, повинна бути. Тому що саме вона вручала кубок победителя Димі Билану. Тут я стріляв, да, на самому-то ділі. За лічені хвилини до виступу хлопець старанно гонить тривожні думки. Адже якщо він зараз панікуватиме, то ризикує вже завтра повернутися додому. До рутинного життя курортного містечка, в якому немає місця мріям про велику сцену. Ужасно обидно буде. Здрасте. Як настроєння? Я дуже просто волнуюсь. Зараз для мене дуже ця пісня складна. Ну, тут потрібно дуже сильно виступити. Дуже добре. Ну, хорошо, Олежка. Если для тебя главное спеть хорошо, тогда иди, хорошо пой. Спасибо. Скільки разів йому казала. Це не головне – гарно заспівати. Головне – вкласти душу в те, що ти робиш. А, вчив-вчив. Одні двійки. Здравствуй, Олег. Оля. Мы желаем тебе удачи. Что ты будешь петь, кстати? Я буду петь песню «Believe». Ту самую, с которой Дима Билан победил на Евровидении. Ту самую, с которой... Но я тебе желаю спеть так, как если бы Дима слушал нас на по громкой связи. Спасибо вам. Even when the thunder and storm begins, I'll be standing strong like a tree in the wind. Nothing's gonna move this mountain or change my direction. Even when the world tries to pull me down, tell me that I can try to turn me around. I will light and put my fire out without no. But if I keep going on, it will never be impossible. Олег, спасибо тебе. И вам спасибо тоже. О нашем решении совместно мы сообщим тебе завтра. Спасибо. Вот чувствует грув. Это не у каждого певца, между прочим, бывает. Ти маєш рацію, є грув, він знає, як це робити і таке інше. Але це дуже просто. Я йому не вірю. От і по всьому.
у меня ноги трусятся вообще, я не могу. Как ты сам чувствуешь? Я ничего пока еще не чувствую, у меня дрожит все, у меня руки... Ну, спел хорошо? Ну, процентов, наверное, в общем, вроде нормально. Вроде ноту взял, ну... Ну что ж, молодец. Спасибо. До завтра, Олежка. Спасибо вам. До свидания. Ноту взял.